Великорублівський дитсадочок, що на Котелевщині, отримав нові меблі у рамках реалізації проєкту «Добрі справи», ініційованого активістами громадської організації «Заступ». Яблунька цвіте, зеленіє житечко. Це мій край, моя земля, а я україночка. Полінка і ще 55 дошкільнят із Великої Рублівки, що на Котелевщині, ходять до дитячого садочка «Струмочок». Усе б добре, та закладу вже 32 роки. Меблі, іграшки, більшість обладнання радянських часів і вже підносилося. В одній групі є мебель, а для другої групи теж хотілося б, щоб дітки відвідували наш дитячий садочок і радувались також, як і та група, за красивими столиками. Батьківський комітет попросив меблі у громадської організації «Заступ». Уже незабаром дітвора сидітиме за новими столиками. До нас дуже багато звертається з проханням. От ви сьогодні бачили, підходив батько однієї хворої дівчинки, яка потребує на лікування велику кількість грошей. Звертаються до нас люди, які є біженцями із східних регіонів країни. Також ми намагаємося їм допомогти. Звертаються до нас із лікарні, от і будівництво храму. В той же час у Полтаві пройшов форум політичної партії «Заступ». Лідерка «Заступу» Віра Ульянченко ознайомила громаду із передвиборною програмою організації. На боці партії аграрії, бо програми дій тут писані не кабінетними чиновниками, а фермерами та селянами для нової Верховної Ради. «Заступ» не обіцяє усе і одразу. Пріоритети на перший термін у парламенті вони визначили. Найперше – навести лад у землекористуванні. Треба зазначити, на сьогодні це єдина політична сила, що захищає інтереси селян. Ми б дуже хотіли, щоб якось сталося так в Україні, щоб державний кадастр і державні реєстри зустрілися врешті-решт разом і зрозуміли, як виходить так, що в державному кадастрі записано одне, а в державних реєстрах пишеться абсолютно інше. І на цьому спекулюють всі, в тому числі і політики. Заступівці вже підготували законопроекти, які не тільки виступають проти обезземелювання селян, а й спрямовані на утворення середнього фермерського класу, провідного в агропромисловому комплексі. Законопроекти про підтримку аграрного товаровиробника, про добровільне об'єднання територіальних громад, про відповідальність влади, землекористувача і виробника за збереження унікальних українських земель теж готові, каже пані Ульянченко. Виборцям-містянам заступівці обіцяють вирішення екологічних проблем. Аграрний сектор – локомотив української економіки, і він має бути престижним, переконані представники цієї політичної сили. Знову повертаюсь до Німеччини. Коли приїхали до цього пивовара, він сказав такі слова: «Я горджуся, що моя дружина є донькою бургера». Скажіть, хто-небудь скаже в нас: «Я горджуся тим, що моя дружина є донькою фермера». Коли ми отримаємо таке, то у України буде майбутнє.